Майже закінчилася вже 263-я доба нашого протистояння з ворогом. Чим вона відзначилась, як загалом пройшов сьогоднішній день на Запорізькому відтинку фронту? Ситуація складна, йдуть постійні артилерійські дуелі по всій лінії зіткнення. Один з хлопців наших запорізьких бійців Легіону Свободи зазнав поранення в результаті затяжного артилерійського обстрілу позиції. Його життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Він проходить лікування. Один з його побратимів, який був разом з ним на позиціях, на жаль, загинув. Це говорить про те, що ситуація надскладна, ворог постійно обстрілює з усіх видів озброєння. Є низка гармат, по яких він просто без перестанку палить з усього озброєння артилерійського, танки, БМП, міномети, системи залпового вогню. Відповідно, ворог намагається знищити, він і не тільки намагається, і знищує цивільну житлову інфраструктуру, нищить об'єкти культури, знищує пам'ятники на території Запорізької області. І це його останні дні дуже сильно, дуже активізувалися і посилилися обстріли росіяни. Тут декілька чинників. По-перше, у них реально підгорає від того, що відбулося в Херсоні. По-друге, вони розуміють неминучість українського контрнаступу. По-третє, вони всіляко провокують вогонь, наш вогонь у відповідь для того, щоб там десь може якась ракета чи міна прилетіла з української сторони, і потім таким чином там влаштувати гвалт по своїх пропагандистських телеканалах і тримати місцеве населення в напрузі, тому що вони і так там постійно страшилки запускають різноманітні, якби всі ці страшилки спрямовані на дискредитацію української армії. Але тримаємо стрій, тримаємо фронт. Хлопці, я ж кажу, наші доволі таки ефективно, вміло дають вісім ворогу. От навіть ви почали свій сюжет з того, що знищили ракету. Це ж не, дивіться, вже не вперше ворог обстрілює цими касетними зарядами місто Запоріжжя. І вже не вперше дуже професійні, фахові українські сили протиповітряної оборони приземляють ці касетні ракети таким чином, щоб вони не рвалися у будинках запорожців, не калічили їх і не вбували. От просто от зрозумійте, що те, що ми побачили ракету везла, перед тим важка, кропітка, ефективна робота проти повітряної оборони, яка надійно з усіх сил по мірі можливості тримає небо над Запоріжжям мирним, щоб люди не гинули, тому що ви ж самі розумієте, розірвалася б касетна снаряда, це декілька вибухів, то, як то кажуть, горя просто не оберешся. Тому я ж кажу, що всі глядачі просто от подякуйте нашим хлопцям, які стоять, тримають на передовій, тому що тим паче зараз дуже потрібна підтримка. Холоди, зима, хлопці реально якби мерзнуть на позиціях, але при цьому позиції вони не здають, вони туди буквально вгризлися. Я ж кажу, що жодного метру. Я буквально сьогодні там спілкувався з нашими хлопцями Легіону Свободи, які на різних ділянках фронту Запорізької області, в різних підрозділах. Хлопці кажуть, після Херсону все, ми коли вперед іти? Тобто здаватися ніхто не збирається. Всі заряжені, всі дико заздрять херсонцям і всі, я ж кажу, що готові до бою, до перемоги. Пане Костянтине, хочу ще раз повторити, дійсно, низький уклін нашим захисникам і за звільнення Херсона, за тримання позиції на інших відтинках фронту, за збереження нашого неба мирного, наскільки це можна. І глядачам, звичайно ж, не забувайте донатити на Збройні Сили, це надзвичайно важливо, тим більше, от як пан Костянтин сказав, у зимовий час, коли холодно і треба ще додаткове оснащення. От щодо пригорає у росіян, як ви сказали, мене цікавить, чи після того, як Збройні Сили звільнили Херсон, чи змінилося щось на запорізькому напрямку? До прикладу, билися в агонії, почали іще більше стріляти. Чи навпаки, от зовсім в них стало все сумно, так, із тим, що вони бачать? От ми бачили, що в Мелітополі повідомляють,
приїхали туди нові мобілізовані з Росії. Вони там зараз, вочевидь, що п'ють, бо, як говорить мер Федоров, багато алкоголю одразу скупили по всіх магазинах. Тобто, загалом, про моральний стан ворога на Запорізькому напрямку, що можете сказати? Ну, дивіться, стосовно алкоголю, росіяни поповнили боєзапаси, запаси палива, їм же ж треба підігріватися, бо газу на окупованих територіях нема, обігрівати домівки нічим. Їм єдиний варіант тільки бухати, таким чином зігріватися. Дійсно, є поповнення в рядах російської армії на території Запорізької області, мобілізовані так звані територіальні батальйони, вже помічені на території Запорізької області. Територіальні, я маю на увазі ті, які набиралися там за певним територіальним принципом на території Росії. Але знову ж таки, з їхнього боку, ми маємо інформацію, дуже багато нарікань до забезпечення. Найбільше, що їм видали якісь там якусь архівну, якусь раритетну зброю, яка там ледве рухається, ледве стріляє. Низький моральний дух у них помічено. Разом з тим, окупанти доволі таки активно заганяють на окуповані громади Запорізької області пускові установки, ракетні системи, з яких потім, зрештою, вони обстрілюють, активно використовують військову інфраструктуру так Макати, Мелітополя, а також з Чернігівки, Бердянського району. Часто вони обстрілюють територію підконтрольну українському уряду. Будують вони в низці громад, вони ще навесні збудували доволі такі серйозні фортифікаційні оборонні споруди біля лінії розмежування, назвемо її так. Також активно вони будують захисні різноманітні комунікації і споруди довкола Мелітополя. За різними оцінками, декілька кіл оборони вони збудували. Тут треба, ну, таку, можливо, аналогія, не аналогія. Балицький завжди, гауляйтер окупованого Запоріжжя, Балицький завжди, як дурінь со ступай, носився з ідеєю і з історією лінії Ватан, яку німці будували в 40-ві роки для захисту від контрнаступу Червоної армії, але та лінія їм не допомогла. Ціною надзусиль червоноармійці подолали ту лінію, викинули німців за межі Запорізької області. От сьогодні Балицький будує уже там лінію, я не знаю, Балицького, Ватан, як він її там називає, сподіваючись на те, що ця захисна лінія врятує його від контрнаступу українських військ. Це буде, як і 80 років тому. Ворога викинемо під зад коліном за межі Запорізької області. Але, тим не менше, я ж кажу, вони окопалися серйозно, нагнали сюди і кадрові підрозділи російської армії, і штурмові, і підрозділи кадирівців, Розгвардії, багато найманців, ну, найманців чи добровольців, чи мобілізованих росіян з території Північного Кавказу заїхало сюди на територію Запорізької області. У них виникають міжетнічні конфлікти саме в середовищі російської армії, але при цьому вони всі єдині в одному – це в терорі, в насильстві, в пограбунку цивільного населення.